Стипендію в Україні платитимуть не всім. Претендувати на неї тепер зможуть лише 45% студентів-бюджетників з найкращими балами. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів ще торік. Чи встигли дніпровські виші впровадити нові правила та скільки студентів не отримають стипендії? У темі дня розбиралася Наталія Куліді. Діана вчиться на 4-му курсі ДНУ імені Олеся Гончара. У Заліковці після сесії самі п'ятірки. Але дівчина не впевнена, чи отримає стипендію. Я не уверена, що буду отримувати стипендію, тому що, во-первых, непонятно, яким образом буде составлятися рейтинг і попаду ли я в нього. Якщо раніше я б отримала повищену стипендію, то тепер я взагалі не уверена, що буду її отримувати в принципі. Якщо раніше стипендію мали всі, хто склав заліки та у середньому мав четвірку за іспити, то тепер враховуватимуть кожен бал. З них складатиметься рейтинг, за яким лише студенти з найкращими оцінками і отримають гроші. Як діятиме нова система? За постановою Кабміну стипендію даватимуть від 40 до 45% студентів на потоці. Остаточну кількість вище обирає сам. Наприклад, на спеціальності журналістика 2-го курсу вчиться 10 бюджетників. З них стипендію отримують лише 4. Округлення не на користь студента. В тих університетах, де сесія була в грудні, нові розміри з січня. А в тих університетах, де сесія в січні, нові розміри з лютого. В тих університетах, де сесія до лютого, нові розміри у березні. Ось. Ну, а поки там в тих закладах, де ще немає нових розмірів, поки що зберігається і старий відсоток стипендіатів, і старі розміри стипендій. У Національному гірничому університеті сесія закінчилася ще у грудні. Тому за січень стипендію отримують близько 45% найкращих студентів. А це приблизно 2000. Головні принципові засади під час формування рейтингу за минулий семестр, як це відповідає вимогам постанови Кабінету міністрів, здійснюється на основі суто академічної складової. А вже з літньої сесії, окрім успішності, врахують також спортивні досягнення, участь у житті університету, перемоги на олімпіадах. Але вони складатимуть лише 10% від рейтингу. Ми розробили 3 таблиці рейтингових, де написали рівні. Рівень університетський, регіональний, рівень всеукраїнський і рівень міжнародний. І на кожному рівні даються відповідні бали за досягнення студентів. Окрім того, січня змінився розмір стипендій. Торік, звичайно, було 825 гривень, стало 1100, підвищено було 925 гривень, а тепер 1600. Соціально становить 1000 гривень. Існують і ті категорії студентів, які зможуть отримувати одразу 2 типи стипендії. Для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування віком від 18 до 23 років, для відповідної категорії можливо буде отримувати як соціальну, так і академічну стипендію. У інших випадках за заявою студента призначається або соціальна, або академічна стипендія. Голова Ради студентів Гірничого університету розповідає, що серед студентів багато незадоволених, але нова система, на думку дівчини, змусить молодь боротися за кожен бал. Студенти недовольні, всі недовольні. Як можна відноситися положительно, первоначально, к тому, що тобі скажуть, що у тебе не буде стипендії. Но вот наша задача якраз це об'яснити. Рейтинг буде більш якісним. І наші студенти будуть отримувати стипендію ті, хто цього більшого заслуживає. Схожа думка і у керівництва Державної академії будівництва та архітектури. Проректор Ігор Гришков каже, що тепер заохочення від держави отримують ті, хто найбільше цього заслуговує – відмінники. Хоча, додає, про нові правила потрібно було попередити заздалегідь, ще перед початком навчального року. Не можна робити 28 декабря, приймати такі рішення. Це потрібно було рішення прийняти в сентябрі. Дать разъяснения, дать порядки, чтобы люди у себя обговорили, все проанализировали, порядок, процедуру, все. И студенты должны были перед сесией знать правила игры. В Академії будівництва та архітектури зі стипендіями будуть понад 2000 студентів, а підвищення отримують 15% відмінників. Та не всі університети міста встигли впровадити такі правила. В ДНУ ще триває сесія, тому цьому вищі нововведення набуде сили лише у лютому. Діана не знає, як нараховуватимуть стипендії, бо на її спеціальності самі відмінники. В цьому семестрі всі бюджетники закрили екзамени на п'ятерки,
И это создает дополнительные вопросы, потому что, возможно, в рейтинге люди будут стоять, ну вот, один к одному с одинаковыми баллами. То у січні на картки дніпровських студентів не надійшло ані копійки. У Міносвіті кажуть, затримка зумовлена новою системою нарахування стипендій, а гроші будуть з дня на день. Наталя Кулідь, Олександр Довгань, Євген Олінський та Богдан Пападін. Деталі.